Застосували це не тому, що вони щось маскували, а тому, що вони розуміли, що застосування такої сили може викликати непропорційну реакцію Заходу. Ну, да. Ось цього вони бояться. Тому що вони чудово бачать, як була організована безпольотна зона в колишній Югославії з участю авіації НАТО. І як зараз, взагалі без всякого мандату, американська авіація, авіація НАТО встановила безпольотну зону над Сирією. А трошки раніше безпольотну зону над Лівією. Тобто НАТО може вживати свої заходи безпеки, і Росія цього дуже побоюється. Бо як тільки сюди зайде авіація НАТО, то російських сил тут вже не буде. Вони не хочуть втягування Заходу та Європи в конфлікт. Тому вони обрали сценарій застосування сили, який дозволив би Заходу не втручатися в цю ситуацію. Авіаційні удари, ракетні удари, які використовувала Росія, вони призведуть до масових жертв. Тобто Україна стане місцем просто геноциду. І ми в Сирії це бачимо. Да, і відомим на весь світ. І ми бачимо реакцію Сполучених Штатів, яка вже зараз дійшла до ударів крилатими ракетами по базах законного, до речі, сирійського уряду, до авіаційних ударів і, в принципі, вже до захоплення союзниками Сполучених Штатів половини території Сирії, вже, яку вони взяли під контроль, там третину приблизно. Тобто Росія не хоче давати Заходу привід для широкого впливу, втручання. Вона хоче, щоб війна залишилась російсько-українською справою, щоб її можна було так вести тихенько. А тихенько, насправді, для Росії це важливо, тому що локальна війна обмежена дозволяє Росії не прикладати багато ресурсів. А у Росії насправді, попри всі ці красиві репортажі, ресурси дуже малі. В операції повітряній в Сирії приймає участь до 15 російських літаків. Це абсолютно невелика чисельність. Ну, може бути, вони просто не хочуть більше відправляти? А в них немає можливості вести широкомасштабні бойові дії. Для цього російська маленька економіка не генерує стільки ресурсів. Крім того, як тільки будуть широкомасштабні бойові дії, це передусім безпольотна зона НАТО, а по-друге, це вже санкції іншого рівня. Це іранський варіант санкцій, тобто які, це буде означати нефтяне ембарго, коротше. Да, це буде просто миттєве знищення російської економіки. Вони не здатні виживати. Вони цього побоюються, тому я не вважаю зараз, щоб ми так поставили крапку, я не вважаю зараз, що у нас є загроза повітряного наступу Росії. Нам потрібно вирішувати основну загрозу, яка є у нас на фронті. Це локальна війна, війна піхоти та спецпідрозділів. І снайперська війна, о чому ти теж писав. Це складова частина піхоти. Тобто це і спецпідрозділів. Тобто ось ця війна нам потрібна. І до неї треба готуватися. І це основна загроза для України, яка була як в 2014 році, так і зараз. І треба просто тверезо оцінювати рівень загрози і прикладати наші зусилля і ресурси саме для вирішення того виду загрози, який є основним.